друзі, допоки ви тільки-но прокидаєтеся, команда «Файного ранку» вже видралася на найвищу точку визначного міста Тернопільщини. А все того, що ми продовжуємо вас дивувати і відкривати нові туристичні локації саме у рубриці «Мандри». Сьогодні ми у містечку, де на підбори кажуть обцаси, де жителі міста можуть похизуватися тим, що саме цими вулицями колись давно прогулювався справжній нобелівський лауреат. Саме у цьому місті проживали батьки Зигмунда Фройда, а також саме тут творив видатний Пінзель. Та це, повірте, далеко не все, що можна розказати про це містечко. Сьогодні ми у Бучачі. Для нетутешніх і для тих, хто ніколи нічого не чув про Бучач, розкажу, що знаходиться воно на відстані 72 кілометрів від Тернополя. Воно лежить на терасі глибокого каньйону річки Стрипа в оточенні височезних горбів. Річка Стрипа, до речі, розділяє Бучач на дві частини – більшу на правому березі, ну і, звичайно, меншу на лівому. Але жителі міста таки мають можливість перебиратися з однієї частини на іншу, адже береги річки з'єднуються між собою трьома мостами. Поряд зі мною рюкзак Гаврило. Це своєрідний талісман, коли ми особливо подаємося у мандри і видираємося на різноманітні руїни, фортець чи замків. Ми, друзі, на Тернопільщині, і ні для кого не є секретом, що вона саме славиться і замками, і фортецями. Зараз ми знаходимося на руїнах саме Бучацького замку. І, до речі, цей замок будувався з 14 по 17 століття. Довгенько, скажу я вам, але воно того було варте, тому що цей замок колись утворював овал з трьома оборонними вежами. На території цього, зараз здавалося б, маленького замку знаходився монастир, палац, а також величезні в'їзні ворота. Тут було на що подивитися, але наразі маємо тільки руїни. Перша згадка про замок датується 1379 роком. Збудований він, до речі, із світлого та темно-червоного піщаника на вапняному розчині, про секрети якого ходять легенди. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи варто ще раз вам розказувати про напівлегендарні підземні ходи замку. Адже замок на Поділлі, отож без ходів не обійшлося. Для забудьковатих глядачів «Файного ранку» нагадую, що останнє містечко, яке ми відвідали, це була Теребовля. Посилання залишаю вам ось тут, для того, аби ви переглянули саме це відео. Але не про Теребовлю хочу вам зараз розказати, а поділитися враженнями. Як тільки ми сьогодні заїхали у Бучач, воно здалося надзвичайно атмосферним. І, направду, це маленька, нібито, частинка Львова. Але це, друзі, зовсім не Львів, це Тернопільщина, колоритна, неповторна і самобутня. Як і жителі міста, так і ті люди, які вже встигли відвідати Бучач, усі зізнаються, що сюди варто приїжджати навіть заради того, аби на власні очі побачити Бучацьку ратушу. Її, до речі, називають архітектурним шедевром саме доби барокко. Тарас Григорович Шевченко має можливість споглядати на Бучацьку ратушу щодня. У нас є всього-навсього один день, тому ми підходимо ближче, бо на цю красу, направду, потрібно дивитися зблизька. Розкажу вам ще таку інформацію, що виявляється. Бучацька ратуша за архітектурним і мистецьким симбіозом не має аналогів в архітектурі України 18 століття. Споруджена вона була за кошти бучацьких міщан та не без допомоги власника міста у 1751 році. Проект авторства видатного архітектора Бернарда Меретина, а скульптури витисав з каменю його товариш Йоганн Георг Пінзель. Обидва, до речі, творці Львівського собору Святого Юра. Оскільки на центральній площі Бучача було мало місця, архітектор вирішив будувати ратушу в висоту і створив неповторну будівлю в стилі українського бароко з елементами відродження. На схилі гори Федір знаходяться монастир і церква отців Василіан, а також історико-філософський ліцей імені святого Йосафата.
Друзі, а зараз прямуємо до мистецької локації, яка знаходиться по вулиці Агнона, тому що саме цей двір має вигляд автентичний. Його зберегли громадські активісти саме міста Бучача. Тут щонеділі, щосуботи відбуваються різноманітні дійства, чи то поетичні, чи письменницькі читання, чи то музичні якісь певні виступи. Тут також виставляють свої роботи скульптори і також різноманітні митці. Зрештою, тут щовихідних відбувається щось цікаве, тому йдемо туди. Вичитали ми і таку інформацію, що до цього часу дослідники сперечаються, чи був Зигмунд Фройд, батько психоаналізу, народжений тут чи лише зачатий в Бучачі. Але те, що тут жили його предки, безперечно. Друзі, команда «Файного ранку» насправді потратила увесь день для того, аби вам показати лише десяту частину різноманітних цікавинок, які є у Бучачі. Тому не гайте часу, використовуйте нагоду і приїжджайте сюди, і на власні очі переконаєтеся, наскільки тут атмосферно, колоритно. Повірте, ви здивуєтеся. І взагалі, починайте подорожувати, бо воно ж того варте. Подорожуйте разом з «Файним ранком», разом з рубрикою «Мандри», а ми вже їдемо на чортків. Па-па!